На лісовій галявині. Скорочено. Лісничиха. Олесь Донченко. Сьогодні в лісі справжній жовтневий листопад. Клени обсипаються від найменшого подиху вітерця. Гаснуть осінні вогнені барви, на восковому листі з'являються брудні плями, і вони здаються Ульянці відбитком чиїхось чорних пальців. Деякі листки, засихаючи, скручуються в дудочку, і коли обережно розгорнути такий листок, усередині в ньому тремтить кришталева росинка. Як же поріділи дерева! Наче довго хтось брів по коліна в опалому листі, в золотому шумі, прийшов і навстіж розчинив у лісі тисячу синіх віконець. У кожне з них, як у дзеркало, по черзі зазирає Ульянка. І на тих галявинах тільки шепшина сміється червоними губами, та глід чваниться разками коралів. Дівчина йшла навпростець лісом, без стежок. Тільки в одному місці вона за звичкою далеко обійшла старого ясена з дуплом, у якому знала було гніздо шершня. Ці велетенські жовті оси викликали в Улянки острах і огиду, хоч тепер вони, мабуть, уже поснули на зиму. Вона набрела на дику грушу і сплеснула руками. Під деревом, пересипані опалим листям, товстим шаром лежали жовті духмяні грушки. Деякі з них уже влежалися, стали брунатними, м'якими. Улянка любила ласувати такими влеженими грушками. Вона запримітила це містечко, щоб потім прийти сюди з кошиком. Дуже вже рясно розсипала свої плоди стара мати груша. Дівчина пішла далі, і ось блиснула перед нею, заспаним оком, сула. Було ще рано. Хоч сонце вже, мабуть, висунуло за обрію червоне денце полум'яної своєї шапки, бо на воді сковзався ледве вловимий відсвіт, а на березі ворушилися пухнасті руді мітилки очерету. І це схоже було на те, що ріка кліпає з просоння повіками. Над сулою кручами бігла стежка, потім повернула вбік через галявину, з червоною як кров, стернею після гречки. Ось саме тут, за галявиною, і була заповідна дільниця, на якій німці зрубали вікові дуби. Обмиті дощами пеньки звертали до неба незрячі обличчя. Тут зупинилася Ульянка. Вона знайшла в рівчаку заступ і почала копати ямку. Щодня приходила сюди дівчинка і викопувала кілька ямок. Це була Ульянчина таємниця. Лісникова донька сама собі вирішила, що замість кожного зрубаного німцями дуба вона посадить три нових. Рівними рядами чорніли між пеньків купи землі. Ямок уже більше як 300. І дівчинка поспішила закінчити роботу до морозі. Вона уявляє, як прийде до Макара Макаровича і попросить привезти сюди на дільницю маленьких дубків-сіянців. Вона сама їх посадить, сама доглядатиме. А там повернеться з війни тато, і вона приведе його сюди і покаже йому свою роботу. Ось яка у нього дочка. Він виріс у лісі, як і Ульянка, ліс йому – рідний брат. Сьогодні йти в школу на другу зміну, і дівчинка копала аж до обіду. Вона сіла на пеньку спочити. «Тільки чому це так у мене злипається повіки?» – думає Ульянка. «Мабуть, заморилась. Так і взаправду заснути можна». Озирнулась Ульянка і побачила дивного дідуся у білому брилі, з бородою зеленою як мох. І вже зовсім дивно стоїть дідусь на одній однісінькій нозі, як гриб. Та це й справді не дідусь, а гриб. Старий-престарий боровик. Чудосія!
Це, мабуть, тільки сон. А гриб-дідусь ураз хрипло засміявся. Дурненька, який там сон, коли я ось, справжній, справжнісінький, стою перед тобою. І він простяг Ульянці білий корінець невідомої трави. Ні, це зовсім не сон. І нічого не змінилось навколо. І сидить Ульянка, як і раніше, на дубовому пеньку. Озирнулась. Ніякого дідуся немає. А корінець у руках. Пахне від нього торішнім листом. І ще чимсь. Чи морквою, чи ріпою. Взяла його в рота і відкусила. Маленький шматочок. І враз усе зникло. І ліс, і корінець, і небо, і дубовий пень. Зникла й вона сама, Ульянка. Ні, вона не зникла, але стала чорною мушкою з прозорими крильцями всередині дубового чорнильного горішка. Так ось який чарівний корінець дав їй дідусь Боровик. Люта буря налетіла, одірвала дубовий листок, і Ульянка-мушка відчула, що летить над лісом. Летить над полем, над телеграфними стовпами крайбитого шляху. І співають їй, гудуть проводи. «Стривай! Щось чути таке рідне, як татків голос!» Та як не дослухалася, не збагнула тієї пісні. Бо впав листок дубовий з горішком у Дніпро і захитався на хвилях. Ульянка-мушка дуже злякалась. Та вітер прибив листок до берега, і чиясь рука підняла його і розломила надвоє горішок, і світло блиснуло дівчинці Мусці у вічі, і вона побачила в солдатській землянці свого батька. Татусь сидів на пеньку біля віконця і писав листа. Ульянка розправила крильця і злетіла на батькову руку. «Тату!» – гукнула вона, і жахом почула, що не гукає вона, а кряче, як ворон. З ущавини вийшов вовк і здивовано зупинився. На пеньку, схиливши голову на груди, спала дівчинка. Біля неї лежав заступ, а навколо чорніли горбочки свіжої землі. Це був старий вовк, сірий, з рудуватою шерстю на худих ногах. Він недавно линяв і вдягся на зиму в новий теплий кожух. Тільки на хвості, як шматок повсті, повиснуло пасмо старої шерсті. Звір нерухомо дивився на дівчинку. В житті й поведінці цих небезпечних двоногих істот було багато загадкового для вовка. Що робить отут у лісі ця дівчинка? Як вона насмілилася заснути серед білого дня, незважаючи на його вовчі гострі зуби? Вовк сів, відкинувши пухнастий хвіст, і схиливши на бік голову. Дівчинка не ворушилась. Звір позіхнув, і в пащі, як червона хусточка, майнув язик. Вовкові було скучно. Ситий же відтягнув усе тіло до землі. Недавно звір поживився ягням. Він устав і, не наближаючись, обійшов навколо галявини із сплячою Ульянкою. На верховині береста крикнув самітній ворон-крумкач. Вовк недоброзичливо позирнув на нього, звівши вгору гостру морду, так що на світ глянула смуга сивого хутра під шиєю. Ворон крумкнув другим. Ульянка проснулася, та вовка не побачила, бо він у цей час уже спокійно трухикав широкою лісовою просікою.